Урочисте відкриття відбулося на головній площі нашого обласного центру – площі Героїв Великої Вітчизняної війни. Серед ключових подій, що відбуватимуться, будуть презентації та візуальна реклама Львова. Одним з почесних гостей був заступник тамтешнього мера Василь Косів. Перш за все, перед тим, як ми приїхали, ми вже відчували гостинність, ми вже відчували співпрацю, тому що телефоном, мейлами дуже велика підтримка і організація просто чудова цих днів Львова. Ми вже наперед дякуємо за цю організацію. Крім того, чудові люди, відкриті, гостинні. Я сподіваюся, що якщо ми будемо більше спілкуватися між містами, будуть зникати усі стереотипи, усі міфи, які нас роз'єднують. Головна мета – промоція Львова для того, щоб показати наше місто таким, яким воно є насправді. Містом затишку, в якому бережуть українські традиції, запевняє Василь Косів. Зранку він зустрівся з представниками туристичних агенцій Луганська, де презентував потенційні можливості для туризму на Західній Україні. Очільник міської ради Луганська покладає великі надії на співпрацю зі Львовом та має намір здійснити візит у відповідь, щоб познайомитись з культурою та самобутністю перлини Карпат. Заступник мера прилетів директор города Луганська в город Львов. Я думаю, знаєш, що була ваша була телекомпанія, була ви. Ми плануємо, як тільки буде приглашення, спланируємо і поэтому поїдемо. Я думаю, нам є що показати. У нас, ви знаєте, є інтересні речі. Я думаю, що і щоб Львов узнав наш трошки по-другому. Ще однією метою візиту було розвінчання протистояння між Східною та Західною Україною. Львів'яни привезли із собою книжки, які присвячені історії міста Лева. У дводенний термін Сергій Кравченко збирається показати гостям усі пам'ятки та культурну спадщину Луганської області.